Чемпіони, призери світових змагань та представники федерацій. Усього 89 делегатів зібралися, аби обрати нового голову Національного олімпійського комітету України в Дніпропетровській області. Долучився і Вадим Гуцайт, президент НОК України. Він наголосив, у спортивному житті майже 2 роки було затища. Проте зараз воно потроху відроджується. Зараз в кожному регіоні, в багатьох пройшли вибори. І обрали дуже потужних кандидатів. І президент, і голови осередки. На пост голови НОК в області балотувалися 2 кандидати. Президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк і президент баскетбольного клубу «Дніпро» Валерій Кондратєв. За них голосували учасники та підтримали майбутнього переможця. Ми, як олімпійська родина, підтримуємо будь-який курс, який направлений на розвиток спорту. Да? Але ми повинні подивитися на тих, хто може сьогодні більше допомагати, да, спорту. Та звернулися з проханнями. Я би хотіла, щоб той голова, який зараз буде Олімпійського комітету, більше приділяв уваги до розвитку резервного так званого спорту. Я вважаю, надіюся та я чекаю, що людина, яка прийде на цю посаду, буде робити все від нього залежне для того, щоб спорт розвивався в нашій області. Вибори тривали близько години, а після підрахували голоси. З перевагою у 10 голосів перемогу виборов Михайло Кошляк за 48 делегатів. Я буду відкритий для всіх, хто захоче працювати. І я не буду байдужим к людям, які хочуть розвиття олімпійського руху. Тобто праця починається буквально з сьогоднішнього дня. До роботи залучать кваліфіковану команду. Серед них перший заступник Владислав Штамбур та віце-президентка Діна Міфтахудінова. Я їх знаю багато років і мав з ними справу. Вони віддані і знають, що роблять. Я думаю, що саме важливо. Я розвивала, як розвивала, так і буду розвивати спорт на Дніпропетровщині. Буду популяризувати олімпійський рух на Дніпропетровщині. І дуже сподіваюся, що наші спортсмени поїдуть і потраплять і завоюють ліцензії на Олімпійських іграх 2024. І додає, зробить усе, аби розвинути спортивне майбутнє України. Наталія Богиня, Каріна Зейналова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».